паяють, збирають, керують. На FPV-вечорницях у Мукачеві навчають молодь збирати і пілотувати дрони. Заняття проводить група волонтерів. Тема дронів зараз важлива, і чим далі, тим більше стає важливо для того, щоб ми перемогли в нашій війні. Відповідно, з'явилася ідея, що якось в цій темі розібратись. Стали потрошки розбиратись, стали збирати інформацію, стали якось для себе пробувати цю тему. Ну і врешті-решт організувалась група волонтерів, яка запустила таку ініціативу. Для зручності заняття відбуваються на різних локаціях. Кожен охочий може прийти і спробувати себе у різних процесах – від збірки дрона і до керування залізною пташкою. Я на локації з дроноводства. Ми вчимо людей керувати дронами, літати, як краще входити в повороти, щоб не впасти. З самого початку тоді може бути трохи важко. Головне – зрозуміти принцип роботи. Одною з особливостей є дуже чутливість велика FPV-дрона по відношенню з іншими дронами. Він дуже різко реагує на рухи джойстика. Можливо, не саме, як виглядає пульт, який він, а навики. Вони здобуваються саме при тренуванні на польотах на симулятор. Також інструктори розповідають про типи дронів, ключові відмінності між ними та про те, як їх використовують на фронті. Близно от така от рама, тут ще плюс мотори, плюс будуть пропелери. Тобто, воно, в принципі, якщо взяти його так, то от такий дрон, от розмір реально такий. Тобто він коли собраний, він доволі великий. Чаще всього це у нас будуть камікадзе. Вони тягнуть снаряд до 2 кг, чаще всього снаряд 1,4 кг, плюс кріплення самого снаряду десь коло 200 грам. Виходить, він до 2 кг тягне, тобто легко можна пригнути до 10 кілометрів один снаряд влучити, а нам обратно вертатися не треба, тому він тільки в одну сторону летить. Навчання вирішили проводити, аби ознайомити підлітків та молодь, а в перспективі і дорослих із темою дронів, яка у воєнних умовах набула чималої популярності. Наша мотивація, наша ідея полягала в тому, що ми можемо там раз, два, три продонатити на дрони. В якийсь момент у нас гроші закінчуються, ну і все. І далі ми не можемо бути корисними в цьому напрямку. Або ми можемо використати свої кошти для того, щоб організувати таку атракцію, запустити її на постійній основі і на постійній основі збирати донати на дрони і на постійній основі виробляти дрони. На постійній основі користи більше, ніж просто це зробити в якості разового донату. Заняття триває близько півтори години. Участь безоплатна, однак організатори просять учасників по можливості зробити довільний внесок. Виручені кошти від проведення занять спрямовують на закупівлю комплектуючих для виробництва дронів і, власне, дронів, які потім виконують бойові завдання на фронті. Це дуже класний живий процес, тому що і діти, і дорослі, вони мають можливість зробити це руками. А сьогодні, я ж говорити там про систему навчання дітей, у них теорії забагато, а практики замало. І насправді у більшості дорослих так само це викликає таку дитячу зацікавленість в тому, що робити це ручками, скрутити щось ручками, спаяти щось своїми ручками, навіть політати своїми ручками. Це знов таки історія про те, що це цікаво і дітям, і дорослим. Тому у нас не локація лише для дітей, не локація лише для дорослих. Навпаки, я б сказав, що найцікавіша історія – це приходити родинами і пробувати разом щось зробити. Заняття тривають понад місяць. Вже є постійні відвідувачі. Михайло каже, збирати дрони не важко, просто потрібно розібратися та засвоїти необхідні правила. Я вже пробував паяти, збирати дрони в саму конструкцію, літати на симуляторі, просто розібратися, які детальки, куди вставляти. В принципі, якщо є шестигранник того розміру, все зможете. Надалі навчальні заняття планують стабільно проводити щотижня. У час війни кожен з нас має готуватися до викликів, яких раніше не було. Колись ми про FPV-дрони нічого не чули, а тепер є можливість дізнатися, отримати певні практичні навички і за потреби використати ці знання задля оборони держави.